ці буси – це символ кохання Анни до жандарма, до Михайла. Актриса театру Олена Старцева показує жіночу прикрасу. Каже, вона є символічною для цієї вистави. І додає, багато буде не лише сценічних ефектів, а й емоцій. Це кохання, страждання, зрада, любовний трикутник, помста. Тобто це те, що з кожним відбувається незалежно від часу. Всі секрети своєї ролі, говорить актор Олександр Гуменний, відкривати не хоче. Його персонажа звати Михайло. Я граю сволоту з одного боку, а з іншого боку людина, яка дуже настраждалася в своєму житті, яка бореться за своє щастя. Ми довго чекали своєї сцени, ми довго чекали того, що саме сюди прийде наш глядач. Це буде перша прем'єра драматичного театру на власній сцені, говорить головний режисер Станіслав Садиклієв. Додає, мріяв давно зробити виставу за п'єсою Івана Франка. Ця п'єса одна з найкращих в світовій драматургії. Це найкраща драма українська. Спеціально для «Украденого щастя» пошили нові костюми та створили декорації. Конструкції зробили такими, аби їх не треба було кріпити до тельферів, підйомних механізмів, бо ті до цього часу не замінені, говорить директор драмтеатру Петро Ластівка. Старе обладнання, яке не підлягає ніякій критиці, воно повинно бути демонтовано і здати в утіль. Чуєте, танки їздять. Оп, стоп. Декорації будуть мобільними, пояснює художник-постановник Сергій Ридванецький. Так, додає, можна буде передати напругу п'єси Франка. На коліщатах будуть працювати такі так звані крила наші. Ось вони аж до такого моменту робляться такі, як така коробочка сценічна. Сценічна коробка в сценічній коробці загальній. Під час створення п'єси подумали і про сценічні ефекти, каже режисер-постановник. Та все ж, додає, найважливіша гра акторів. Ефекти – це як спосіб виразності, як і музика, як і світло. Да? Але найголовніше – це живий актор, який передає емоції глядачам. Отримати їх відвідувачів запрошують 29 травня о 17-й годині. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.